і далі на ефір 7-го каналу продовжиться марафон на підтримку Андрія Хаєцького. Тож слово моїм колегам. Вітаю, Олександру, вітаю вас, шановні телеглядачі. Отож, лайв-студія на 7-му. Для вас працює Анна Полякова. І ми дійсно продовжуємо марафон на підтримку Андрія Хаєцького. І я представляю вже гостей цієї ефірної години. Це Ганна Кравцова, головна редакторка 7-го каналу. Лілія Леонідова, депутатка Одеської міської ради. Вікторія Роман, адвокатка, а також Юлія Токаєва. Адвокатка, вітаю в нашій студії. І почати я все ж таки хочу, не дивлячись на тему нашого ефіру, з привітань. Ганно, з днем народження. Я бажаю, аби, власне, те бажання, яке ти озвучила на своїй сторінці у Фейсбук щодо Андрія Хаєцького, я зачитаю. Андрію свободу буду просити я сьогодні сильно у вищих сил, бо земним силовикам уже нет ні сил, ні поривів довірять. Це буде лучшим подарком. Я хочу приєднатися до цього і приємно, що люди думають не лише про себе, навіть в такі дні. Тож, з днем народження. Ну і, власне, ми продовжуємо, повертаємося, верніше, до нашої теми і задаємо питання нашим телеглядачам. Трагедія в коледжі на Троїцькій – це провина керівництва закладу або ж відповідальних держпосадовців. Я нагадаю, в нас відкриті телефонні лінії. Будь ласка, телефонуйте, висловлюйте свою думку та пишіть на номер Viber, який ви бачите на екранах своїх телевізорів. Це ж питання у форматі Бліц, безумовно, ставлю нашим гостям. Лілія, почнемо з вас. Ну, я, наверное, расширю и скажу, что это в этом виновата система. Система, которая позволила там балансодержателям этого помещения, грубо говоря, непосредственным руководителям, которые находятся в Министерстве образования, многие годы закрывать глаза не только на этот колледж, а и на ситуацию вообще с созданиями и помещениями в системе образования, особенно высшей системы образования. И здесь говорить о том, что виноваты, естественно, те люди, которых определит правоохранительные органы и следствие, но я сразу хочу сказать, что я абсолютно на стороне закона и настаиваю на том, и, собственно, поддерживаю Андрея, на абсолютно прозрачном и незаангажированном следственном действиях. То, того, чего я сейчас не вижу, и то, чего требовали все одесситы, когда произошла эта трагедия. Анна? Мне тоже кажется, что фокус внимания нужно расширять не только с проблемы, которая случилась с колледжем. У нас в городе действительно ряд проблем. И если есть такой кинотеатр в Америке, он вывесил такую интересную фразу о том, что уважаемые наши клиенты, мы вернемся к кино, когда наша жизнь прекратит напоминать кино. Так вот, в Одессе, я об этом говорю уже который эфир, который год в эфире 7-го звучит, что жизнь в Одессе становится триллером, криминальной какой-то, уже даже не комедией, а драмой. Выходя из дома, ты просто находишься не в безопасности. Работая ответственно, работая честно и преданно на любой работе, исполняя какой-то социально важный труд, ты в жизни не застрахован, что тебе не раздастся звонок, и где-то будет в городе гореть твой ребенок. И то, что произошло, извините, что не в формате Блиц, просто накопилось, да, за сегодняшний день и вообще за эту неделю, то, что произошло с Андреем, отчасти это вина нас, как гражданского общества Одессы. Потому что, пожалуйста, не злитесь на меня, уважаемые зрители, но мы очень часто инертны. В том числе и с Викторией. Должны были не только службовые посадовцы, но и те понести ответственность, кто ее открывал. И так во всем. То есть я сегодня посмотрела, кто же наказан. Вот пожар в психиатрической больнице вообще к ответственности никто не притянут. Это ужасные, вопиющие вещи, о них нужно говорить. И очень плохо, что мы дожили до такого момента, когда нас объединяет такой отвратительный просто нонсенс правоохранительных органов и вообще всей судебной системы, как дело и кейс Хаєцького. На жаль, так. Вікторія?
Так, мені також здається, що громадськість, в принципі, українці досить інертні, я погоджуюсь з цим, тому що постійно притягують якихось досить дрібних осіб, а мені хочеться, щоб в цьому процесі він був якимось знаковим, щоб притягнуті особи були як мінімум регіонального рівня, а не знайшли особу, яка буде відбуватися за проблеми всієї системи. Скільки таких осіб в школах, в інших закладах освіти, які відповідальні за стан пожежної безпеки, при цьому них немає можливості щось змінити. Мені здається, варто притягувати тих осіб, які свого часу могли щось змінити на більш серйозному рівні. Це моя. Дякую, Юлія. Я розумію, що ви володієте чималою кількістю інформації зараз, окрім бліцу, якщо можна, декілька новин, що зараз відбувається, що зараз відомо. Ну, наразі ми очікуємо тільки апеляційного розгляду. Всі дії, які ми мусили зробити процесуальні з боку захисту, ми зробили. Тому ми очікуємо. Я хочу сказати, що, наскільки мені відомо, сьогодні я не була в слідчому ізоляторі, бо було дуже багато роботи, і ми з другим адвокатом дуже були, ну, або ми йшли в СІЗО, або ми добували докази. То я знаю, що на сьогоднішній момент Андрій переведений до медчастини, що стан в нього, не, м'яко кажучи, давайте говорити так, не дуже добрий, бо він все ж таки людина з інвалідністю, і йому суворо заборонені такі стреси. Як ми бачимо, органи досудового розслідування це не знають, прокурор про це теж не дуже хотіли чути, ну і слідчий суддя також це не взяв до уваги. А з приводу питання, що хто винуватий і що робити. Розумієте, кейс, як ми зараз кажемо, кейс Хаєцького, мені б дуже хотілося, щоб він закінчився не тільки тим, що в цій справі, як ми кажемо, була б справедливість, а з тим, щоб ми могли змінити систему, щоб дійсно була пожежна безпека, бо в нас всіх є діти. І я коли, я розумію зараз відчуття батьків, які там дехто пише такі дуже негативні пости у Фейсбуці, я розумію. Я розумію, бо я мама, в мене є двоє дітей, і я знаю, що нічого дорожчого в нас немає. Ну, нічого, в будь-якого батька, в будь-якій матері немає нічого головнішого за її дитину. Але мені хочеться, і ми розуміємо, давайте казати так, що ми не зможемо нікого перетягти на свій бік. Ми не зможемо комусь довести, що це не так. І зараз, коли якісь там активісти намагаються спілкуватися з цими батьками і щось пояснювати, навіть в якомусь такому лагідному ключі, що ви розумієте, що це не зовсім так, а ось документи, я хочу сказати, що не треба, ми не можемо їх перетягти на свій бік, ми не можемо завадити їм думати так. В них велике горе, вони не... Це не той момент, коли люди, розумієте, думають раціонально і приймають раціональні якісь моменти. Так, але потрібно підвести певну риску, що ми не шукаємо просто ЦАПа відбувало. Для того, аби уникнути так, подальшому таких ситуацій. Саме з цього питання ми і почали цю кампанію, щоб саме, бо на той час, коли ми отримали підозру, і отримали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Хаєцькому, а більше ніхто не отримував, крім Таранової, більше ніхто, це вчителька, нібито в кабінеті якої здійнялась пожежа. Угу. А більш ніхто не отримував 270-ту, яка від 5 там, до 8 років. Тобто не директор, вона перебуває під домашнім арештом. Вони всі перебувають під домашнім арештом. В нас коли прокуратура каже, що Хаєцький був у розшуку, в мене вже речитатив, мабуть. Коли прокуратура каже, що Хаєцький був у розшуку, це неправда. З огляду на наступне. Бути у розшуку, і ви не можете його знайти, бо у вас клепки не вистачає. Це різні речі. Людина працювала на держслужбі, людина офіційно працює,
Так, дійсно, коли прийшли до мами, мама Андрія сказала, що вона взагалі ні з ким не хоче спілкуватися, вона нічого не буде передавати, залиште її в спокій. Людина пенсіонер, людина не розуміється на правових якихось питаннях, так, і так, вона не захотіла спілкуватися. А підозру, давайте почнемо спочатку. Він звільнився 18 листопада 2019 року. Так, нагадаємо, трагедія сталася 4 грудня. Так. І чому прокуратура закидає, що він був звільнений 2 грудня? Для мене це взагалі поза межою. Бо ми надавали копію трудової книжки, де зазначено, що звільнений тоді, приказ був виданий тоді, записи зроблені. Це все є. Тобто людина звільнилася, за 2 тижні виникла трагедія, і ви її звинувачуєте. Добре, але після нього на цю посаду прийшла інша людина. І ця людина проходить по справі в якості свідка. То мені дуже кортить запитати, а чому така вибіркова в нас досудове розслідування? А в нас є інженер з труда, який приніс органу досудового розслідування роздруковані документи і написав там накази якісь, що це була комісія. На це суддя першої інстанції посилається, хоч під звукозапис він сказав, що я згоден, що це не накази, бо я почала казати, що документ, він згідно КПК має певні властивості. Він мусить мати і перелік. Він сказав, добре, ми будемо вважати, що це проекти наказів. Але в ухвалі, сьогодні вже був повний текст рішення, посилається на ці накази. Тобто якось так дуже-дуже-дуже дивно. Ми беремо одні докази, ми не беремо інші докази. І наразі вже сьогодні телефонували помічнику і казали, що ну коли вона там вже з'явиться знайомитися з матеріалами. Коли я сказала слідчому, що взагалі-то ми подали купу клопотань про тимчасовий доступ, про багато всього. Реакція була наступна: ви що, со мною воювати хочете? Я хочу зазначити, що ніхто ні з ким не воює. Але в цій справі дуже дивно вивели всіх там співробітників ГСЧС, ДСНС. Нікого не було якось залучено з боку Міністерства освіти, хоч би когось там, ну щоб нам роз'яснили, бо цей коледж, він знаходиться на балансі у Міністерства освіти. Знаєте, дуже цікава картина, навіть з огляду на певні коментарі, які я бачила вже сьогодні, мовляв, давайте не активісти будуть вирішувати, хто винен. Хоча люди в той самий час самі ж навішують ярлики, не знаючи, власне, ситуацію щодо Андрія Хаєцького, вони починають звинувачувати його. Давайте так. Жоден з активістів не каже, що давайте ми не будемо там не чіпайте Хаєцько. Всіх одна і та ж сама риторика. Ми хочемо прозорого слідства. Ми хочемо, щоб були здійснені певні дії. Бо коли мені особисто батько загинувшого хлопця каже. А я питав слідчого, чого він не вилучив ці документи. А він каже, що в нього немає такої можливості. Я кажу, то в мене в захисника передбачена така можливість, а вам слідчий каже, що не передбачена така можливість. Я кажу, вам не здається, що він, так би мовити, штучно створює ситуацію, при якій є такі великі контри. Нас питають, чому ми не взяли там журналістів, чому ми коли пішли до суду за запобіжним заходом. Я можу сказати, що ми туди йшли за прозорим судом. Ніхто з нас не здогадувався, що так може статися. А слідчий запевняв, що все буде добре. Ми не будемо наполягати на триманні під вартою. Ми слухалися в кабінеті судді, ми навіть не в залі слухалися. Тобто обіцяти не означає одружитися. Ну, так. Аню, в мене таке питання. Чи можна сказати, що цей прецедент, якщо дійсно, він вже набирає розголосу, досить значного, якщо буде певний витік позитивний, так? Чи можна казати про те, що він зможе змінити хід того, що відбувається по всій країні? На жаль, ми можемо констатувати, що
дуже багато людей невинних, вони відбувають покарання за ті злочини, яких вони не скоювали. Так? І тут в розрізі ситуації щодо безпеки. Чи можна сказати, що це буде певною перемогою та сигналом того, що в подальшому ми уникнемо їх? Мне вообще кажется, что нужно перезагружать все уровни, начиная просто даже с нашей ментальности. На данный момент я не уверена, что кризисные психотерапевты, оперативные группы медиков работают с родственниками погибших, и меня это очень волнует. Потому что я прекрасно понимаю родственников сейчас. В такие моменты, 9 лет назад, я пережила смерть моей самой близкой подруги, которая разбилась над Одессой о вертолете. Это было очень резонансно. Происшествие, и девочек хранили в закрытом гробу. И я точно помню, как 2 года я не могла поверить в ее смерть. И я посылала ей смс, и я все ждала, что откроется дверь, и она скажет, я пошутила. Это эффект закрытого гроба, я начала читать, узнавать, как справиться с этой болью, как принять, что она покинула этот мир. И я понимаю, поэтому хочу обратиться к родителям и родственникам. Ни в коем случае не подумайте, что здесь люди собрались на этот марафон, чтобы кого-то отбелять. Мы просто требуем прозрачного, справедливого расследования, и чтобы действительно были наказаны винные. Потому что, к сожалению, если мы думаем, что нам всем станет легче, особенно тем, кто потерял близких, от того, что Хаецкий будет сидеть, я скажу нет, легче уже не станет никогда. И поэтому мы должны все консолидировать условия, гражданское общество должно помогать, выдвигать программы, должны быть разработаны совершенно все по-другому, иначе. А у нас, простите, колхоз, Сомали. То есть мы говорим, Одесса – будущий Лас-Вегас, Одесса-Сингапур, да Одесса уже превратилась в какое-то криминальное гетто. И я просто, никто здесь не отбеляет. И я на стороне вот Екатерины Ножевниковой, которая заметила потрясающую вещь. Даже безразлично, какое сердце у поэта, и поэт ли он, не безразлично, что он невиновен по железным доказательствам. Он покинул этот пост, он не отвечал за пожарную безопасность, то, что сейчас происходит, и как манипулируют, перевирают фактами. И тем же несчастным родителям втюхивают очередную ложь, якобы наше правосудие, самое крутое правосудие мира, это просто дикий цинизм. И я абсолютно уверена, что изначально это дело политизировано. Что мое мнение, что, конечно, спустились разнарядки, что надо это делать быстрее. А как у нас умеют разве делать быстрее и качественно? Вот моє мнення. На жаль, да. Так, це дійсно риторичне питання, чи вміють та чи хочуть. Ще один аспект, Лілія, чи може місто якось продукувати певну підтримку у цій ситуації? Тому що, наприклад, давайте будемо відвертими, коли сталася ця трагедія, намагалися маніпулювати з боку міста. Ми пам'ятаємо всі ці історії, такі двозначні. В даному випадку мова йде про те, що ну давайте щось зробимо дійсно позитивно для того, щоб щось в нашому місті в першу чергу змінилося? Ну, если мы говорим о городской власти, а не о городе, город делает сейчас. Мне кажется, что вот крайне редко возникают такие ситуации, в которых действительно одесситы, неравнодушные, имеющие принципиальную и активную позицию. Мы зараз проводимо певну рису так між міською владою та Да, я хорошо помню тот момент Троицка и как использовала городская власть и чиновники вот именно эту ситуацию для там своего пиара, манипуляций, добродетелей и всего остального. И для меня действительно было удивлением, что сейчас наша хата с краю вообще нет никакого заявления, нет никакого обсуждения. Буквально несколько депутатов Одесского городского совета включились в процесс. И из 64, это там может быть человек 5. И все остальные просто молчат и делают вид, что ничего не происходит. Вот меня, вот это, знаете, здесь, мне казалось, что меня уже мало чем можно удивить в политической арене и ареале. Но вот это даже не манипуляция, а вот такая, знаете, ну, бесчеловечная, знаете, мы здесь пиаримся, вот когда это действительно остро, это большая, это одна из самых больших трагедий нашего города. А здесь мы делаем вид, что мы ни при чем, и мы не участвовали там в этом процессе совершенно. Ну, это, на мой взгляд... Это можно сприймати як згоду з процесом в цілому? А уже невыгодно на этом пиариться. Здесь не получат они свои политические дивиденды. Меня больше всего убивает, ну, знаете, удивляет. Я же как человек. Вот в политических процессах это вот эта вот бездушевность,
бесчеловечность, потому что когда это выгодно, и мы снимаем политические дивиденды, мы здесь. Мы там заявляем громкие лозунги, мы с трибуны рассказываем, сколько мы сделали, как мы будем помогать следствию и так далее. Когда дело касается реальных действий, абсолютно, ведь на самом деле городская власть, это ну, мэр города, это, грубо говоря, гарант безопасности наших одесситов. И на сегодняшний день, да, необходимо было, возможно, сделать те же обращения в Министерство образования. Хотя я скажу, что мы обратились в Департамент образования, спасибо огромное, нам действительно пошли навстречу, нас выслушали, нам подсказали, потому что процесс действительно, ну вот в образовании есть свой процесс, свои бюрократические какие-то аспекты, документооборот и так далее. И здесь вот если взять в целом, то меня вот это вот замалчивание и ожидание со стороны, оно меня удивляет. Хотя, наверное, уже не стоит этому удивляться. А если говорить о Одессе и о городе и наших одесситах, то я на самом деле вот последние два дня очень переживаю, я горда тем количеством людей, которые отозвались, поддержали, и которые, собственно, сделали вот этот процесс публичным, потому что мы понимаем, что без публичности мы, к сожалению, нас не услышат. И здесь, для меня, конечно, хотелось бы, чтобы городская власть все-таки представляла интересы одесситов. И даже не заявляя, мы не можем заявить, там, кто виноват, да, кто прав, но хотя бы высказать свою позицию, что мы отстаиваем именно прозрачное следствие и прозрачное изучение документов, прозрачное, абсолютно законные требования. Здесь, я считаю, мэр как минимум должен был. Є в нас телефонний дзвінок, чуємо глядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотела вот по какому вопросу сейчас. Конечно, это горе, что погибли люди, но дело все в том, что у нас это будет продолжаться долго и долго. И во всем виновата городская власть. Я живу на Девалановском спуске. У нас два дома провалились в катакомбы. Сейчас уже два дома уже готовы падать. Вызываем, приходят, смотрят, дают отписку и забывают об этом. Слава Богу, пока никто не погиб. И так это везде. Поэтому одесситы должны в конце концов начать себя уважать. И нужно сделать какую-то комиссию. Во-первых, проверить эти дома. И это должна быть независимая комиссия. Для того, чтобы больше такого ужаса у нас в городе не было. Потому что никто ничего не интересует. Интересуют только бабки. Вот вы платите за квартиру, все, а то, что вы несете ответственность, а везде газ. И если оно взорвется, это страшно, потому что я видела, как упали дома, все три этажа упали прямо в катакомбы. И никого это не волнует. Сколько ни говоришь, извините, конечно, что оно не по теме, но просто это такая бездействие и вообще наплевательское отношение к нашим одесситам, что просто страшно. Дякую за ваш телефонний дзвінок. Дійсно, як зауважила Анна, наше місто, власне, нагадує якийсь фільм, навіть більш серіал, який не має кінця, знімається сезон за сезоном, і все страшніше стає, навіть з огляду на те, що відбувається, в нас падають будівлі. І, можливо, саме тому дуже-дуже важливо, аби дійсно причетних до цих трагедій, власне, притягали до відповідальності. Так. Можна я одну репліку? Я от всі ці дні переживала, вспоминала всі дії зі сторони київської влади, президента. І я хорошо пам'ятаю то висказування президента, коли він сказав, давайте не будемо там іскати, винуватих просто, лиш би закрити діло, а давайте розберемося і зробимо так, щоб це не повторилось. І у мене тоді була надія, що дійсно, можливо, от цей да, очень страшная трагедия в нашем городе, позволит пересмотреть и правоохранительным органам подход. Ведь на самом деле, давайте объективно, и я абсолютно согласна с Юлей, или, по-моему, Юля сказала, что Министерство образования тоже несет ответственность. Высокопоставленные чиновники и ГСЧС тоже несет ответственность. И давайте не сваливать все только на руководство колледжа, которые там писали, которые обращались, которые там говорили. И очень много таких колледжей и университетов.
То есть речь шла тогда о том, и у меня была надежда, что на самом деле сейчас по-другому посмотрят на все происходящее и примут реальные действия там, в других заведениях по противопожарной безопасности. Но, к сожалению, мы опять сверкнулись к тому, и я абсолютно соглашусь с Анной, что, вероятнее всего, сказали: вы уже, время пришло, давайте результат, и вот давайте мы дадим быстрый результат, абсолютно безосновательный. Ну, дивіться, дійсно, минуло півроку, і складається таке враження, що хтось плеснув у долоні і сказав: давайте вже певні результати, бо зараз суспільство почне висловлювати невдоволення. Задавати питання, а суспільство повинно задавати питання. Но следствие не делало нічого для того, щоб дати об'єктивну оцінку. Але так трапилося, що дійсно звинувачують людину. Ми не будемо зараз робити висновки, вироки, тим не менше, провини якої, ну, вона досить сумнівна, навіть з огляду на ті факти, які ми вже маємо. Так. І от я би хотіла сказати тезис. Я сьогодні слухала весь день марафон і в силу роботи, і в силу, звісно, моєго небезразличия к этой темі. І поняла, що мені кажеться, що ні разу не звучал тезис, а кто ответит перед Хаецким за то, что он уже там? Человек в любом случае изменится. Кто ответит перед ним? Кто будет ответственный? Вот даже все мы надеемся, что завтра будет избрана другая мера пресечения, и как бы и станет чуть полегче, и нас больше допустят к делу. А кто уже понесет ответственность? Подскажите мне, пожалуйста. То есть это вообще... нормально в 2020 году в цивилизованном обществе, когда происходит такой прецедент? То есть в это же никто не верит. То есть когда Ротария публиковала пост, я просто видела, ну, у людей был шок-контент. То есть они не понимали, как это так. Потому что так, взагалі, каждый из нас советский. Мы ходим по этим же улицам. Мы одеваемся в этих же секонд-хендах. Мы платим эти же коммуналки. У нас нету как... ну, простите, я не Робин Гуд. Я не люблю риторику отбирать у богатых, отдавать бедным. Но я вижу, извините, как в этих колледжах какая верхушка заряжена. В каких шубах, на каких они автомобилях приезжают. И в итоге, когда вот так вот... Или вот к Виктории. Я просто хочу вам, телезрителям, объяснить, кого привлекли к ответственности. Сотрудники лагеря, субподрядчик, выполнивший часть работ по строительству деревянных домиков. Проектировщик, например, сам подрядчик, то есть субподрядчик привлечен, подрядчик не привлечен. И сотрудники городского управления капитального строительства, которые явно, да весь мир видит, что они подделали документы, не привлечены к ответственности. Что это за правосудие такое избирательное? И как бы тут опять же речь не в его качествах, о которых я могу говорить сутками, какой это талантливый и тонкий человек. Но поверьте мне, моему критическому мышлению, если бы талантливый человек совершил бы преступление, и из-за него погибли, как тогда, 3 девчонки, или здесь 16 человек, то он должен понести ответственность. Как и к нам, Аня, ты прекрасно понимаешь, что придут в любой момент, и мы будем нести ответственность, потому что мы знаем, что, оглашая иногда правду в эфире, мы рискуем. Рискуем в том числе нашими семьями, что и за нами придут, там что-то пришьют. Но просто я хочу объяснить это милым одесситам. Мы действительно классная и вроде бы как интеллигентная нация, но дело тут не в конкретном человеке-поэте. Дело тут в каждом из нас. Завтра ребята будут приходить за нами и за всеми неугодными. За Лилией, которая неоднократно говорила в адрес городской власти, и что получала, какой пиар мы помним по всему городу обклеенную. За Юлей, которая вообще резка на язык. За каждым из нас. И дома у нас дети ходят в муниципальное учреждение у большинства одесситов. Мы получаем официальное, да, трудоустройство и прочее. Все может произойти с нами. Вы знаете, я после Виктории, единственное, что вот напоследок скажу, и тоже вот вам посоветую, ни разу не расписалась там наотмашь. Вот было в моей такой жизни, подают какой-то документ, а я там расписываюсь. Я теперь все читаю настолько досконально, и нам нужно быть аккуратными в этом городе, потому что ни власть, ни правоохранительные органы этого города о нас не заботятся. Мы сами должны сконсолидироваться и позаботиться о своей безопасности. Ви знаєте, я хочу зауважити, що наш марафон – це, мабуть, все ж таки дві червоні лінії. Це, можливо, той факт, що людину не винувату. Хочу звинуватити у досить страшній трагедії, в якій загинуло, я нагадаю, 16 людей. Ну, а другий факт – це той момент, що, власне, нічого не змінилося з того часу, за півроку. Достатньо вийти на вулиці нашого міста, подивитися,
відбувається, що відбувається у навчальних закладах та багатьох інших, і стане все зрозумілим. І тут це йде у певному комплексі, і все ж таки головна мета, аби була справедливість, так, яка, власне, буде породжувати вже і безпеку, так? Також хотіла б, для чого взагалі цей марафон? Ми зараз, мені здається, навіть ми намагаємося уникнути відповідальності. Ні, ми не відбілюємо, ні, ми просто хочемо активності. Я хочу розповісти глядачам, як взагалі відбувається судовий розгляд. Тому що всі клієнти, які приходять до мене, мої знайомі, думають, що ми приходимо до суду, і там починається гарний обмін доказами, нашими якимись аргументами. Ні, ти приходиш, в тебе є 5 хвилин, заходить суд, який тільки ось зараз за час ту побачив ці матеріали справи, ці докази, і за 5 хвилин швидко ось так листаючи цю справу, він має прийняти якесь рішення чи якусь ухвалу. Тобто для мене цей марафон для того, щоб привернути увагу суду в першу чергу, тому що апеляційний суд, насправді, він завантажений справами. Там на один час назначають декілька з десяток засідань, і це все йде конвеєром, якщо чесно. Тобто перезавантажений суд – і, ну, на жаль, того якісного правосуддя ми не отримуємо. Але ми знаємо, що від цього конвеєру залежить життя людей і багатьох. Саме в цьому випадку, завдяки тому, що завтра громадськість, і сьогодні є марафон, завтра, можливо, громадськість прийде до суду, суд зверне увагу на цю справу і більш детально дослідить матеріали, докази. Ось для мене це основна ціль цього марафону. Я нікого не відбілюю також, як і кожен в цій студії. Я просто прагну, щоб суд був неупередженим і об'єктивним. Цього більш ніж достатньо. Наскільки це можливо, Юлія? Навіть з огляду на ту ситуацію і викладену інформацію вами вже зараз? Ну, ми дуже сподіваємося, що суд дійсно буде об'єктивний та неупереджений і буде керуватися виключно законом, а не особистим ставленням. А з приводу того, коли ви питали, чому багато з міських депутатів і якихось посадових осіб не дуже долучилися до цього. Є таке мені, я не дуже пам'ятаю, бо в нас такі дні зараз трохи сумбурні. За декілька днів так мені одна людина сказала, ну, ти розумієш, є поняття репутаційних потерь. Ми в суботу та в неділю, ну, по-перше, ми облаштовували Хаєцького в ВВС, готували апеляцію, все сиділи над паперами цими, а по-друге, ми сиділи і вирішували. Це така досить тонка справа, всі відразу кажуть, там загинули люди. А ми кажемо, ну так, загинули люди. Ну, може, ви не будете давати розголос. Мені дуже шкода, що... А чи не має бути навпаки, дійсно, якщо загинули люди, давайте бити на сполох, аби потім через тиждень, через два, через місяць, через півроку не загинули ваші родичі? Так, і ви знаєте, що я вам хочу сказати, що коли в нас, як Аня дуже слушно зазначила, так, дійсно, в мене діти ходять в міську школу, в Лілі також саме, тобто в нас, ну... В нас ніхто не вчиться за кордоном, у нас діти ходять в звичайну школу. І коли в нашій школі був відразу після пожежі, була перевірка всієї пожежної, якщо я не помиляюсь, пожежної сигналізації, і з'ясували, що в нас не працює якась щитова. Я вам хочу сказати, що наша директорка, дай Бог її здоров'я, звернулася до департаменту. Департамент, ми дуже попросили, департамент нам погодив, нам змінили все, але якщо запитати у департаменту, таких звернень, їх вони поодинокі. Тобто директори сидять собі і думають, а давайте батьки це зроблять. А батьки не у всіх є кошти, по-перше, я хочу сказати. Так легко сказати, давайте ми скинемося і щось купимо. Хлопчики та дівчата, в нас не всіх є чим скидуватися. Юлечка, тут давай об'єктивно. От на сьогоднішній день я хочу сказати, що от, плохо, звісно, що іменно такі трагедії спонукають теж виділяти гроші. Але от на 2019 рік, на сьогоднішній день 90% всіх
городських муніципальних закладів освіти вже облаштовані, перевірені з актами. І слава Богу, я думаю, що ще півгода і хоча б школи і дитячі сади у нас будуть в нормальному технічному стані, що стосується протипожежної безпечності. Но ти абсолютно права, то, о чому ти говориш. Тобто, дійсно, якщо звертаєтесь, то вам і буде якийсь рух. Але давайте підкреслимо, що скільки часу минуло вже з трагедії Вікторія, а лише через півроку усі садочки та школи будуть обладнані. Це надто великий процес. Ви розумієте, з Вікторією було якось, як на мене, з точки зору адвоката, і, мабуть, не з точки зору людини, було досить дивно, бо... А тоді була увага саме стосовно осіб, яких повідомили яким про підозру, і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розумієте? На мій особистий погляд, я нікого не хочу образити, але коли сталася трагедія в Вікторії, ми всі кинулися на те, що ось винні, там хтось звинувачував когось, хтось досліджував матеріал, з якого був побудований будинок. Ніхто не почав бити на спалах і казати, а давайте ми сядемо зараз, зробимо рейди, бо у багатьох, я хочу сказати, що дуже в багатьох сімей діти на літо їдуть у піонерський лагір, так би мовити, умовно. Не всі мають змогу тримати дитину з бабушками, так, з дідусями, з бабусями, з тітками, з дядьками. Ми всі працюємо, треба цих дітей кудись дівати. І постає питання, або ми помремо з голоду, бо нам ми звільнимося з роботи, і куди дівати дітей? Їх ведуть в піонерський лагір. І тоді ніхто не пішов, і ніхто не почав перевіряти масово. Так, почали казати. Пішли, власне, до шкіл, так, здирати ось ці ДСП на стінах. Вагон, так би мовити. Але досі є проблеми з пожежною безпекою. Як зазначає Лілія, ще півроку, як мінімум, потрібно, аби їх владнати. А ми розуміємо, що це надто критичний час для того, аби... Я думаю, що нас в цій, як би це не дивно не звучало, в нас в цій ситуації спасає пандемія. Діти вдома, є час полагодити школи. Але школи – це не все. В нас дуже багато учбових закладів, які нам залишились від радянських часів. Общежиття студентів. Я вам можу сказати, що в минулу зиму, гуртожитку на Довженко два рази спалахувала пожежа. Про це мовчать. Ми просто живемо там не дуже далеко. А в нас є, я особисто закінчила університет імені Мечникова. Нам все це залишилось, навіть в радянські часи, в мене батько його закінчив. Тобто він ще гірше залишився, бо він руйнується. Нічого, опалення немає, також як і в цьому коледжі. Тобто від опалення відімкнені учбові заклади. На зиму, на 2 місяці, поки йде холоди, в нас карантин в університеті, ніхто не вчиться. Тобто вчитись дистанційно, як хочете, коротше, вчитися. І це не тільки по всім учбовим закладам така історія. Фінансування немає. А незважаючи на те, що у всіх учбових закладах є контрактні основи, і ці гроші йдуть до бюджету, і це Міністерство освіти отримує, і немає якогось учбового матеріалу. Тобто таке відношення, і розумієте, я не знаю, чи ось цей, як ми кажемо, кейс з Хаєцьким, чи він дасть якийсь поштовх тому, щоб Міністерство освіти замислилось, що завтра можуть прийти за нами, і нам можуть поставити в провину, що ми не фінансували якийсь учбовий заклад, що ми не виділяли на пожежну безпеку. Бо це перекидання, Міністерство освіти каже, будинок не в нас на балансі, а він в обласній раді чи в кого. А обласна рада каже, а ми не підписували акт приймання. Слухайте, я дуже вибачаюсь, а як ми всі живемо? Що це таке? Тобто Міністерство освіти дало ліцензію, підписало ліцензійні умови для цього навчального закладу, а він нікому не переданий.
І так багато дуже. Знаєте, дійсно, ми спостерігаємо таке перекидання гарячої картоплі. Тим не менше, так, ось ця ситуація, вона викриває, власне, чимало аспектів і щодо судової системи, тому що кажуть зараз вже про певну упередженість суддів. Відомо, власне, хто суддя, хто прокурор, так, хто слідчий. Так. І зараз вже кажуть про те, що вони або зовсім не кваліфіковані спеціалісти, або умисно, власне, ось цю справу так поширюють і таким чином, аби зробити винним ту людину, яка не є винною. Розумієте, мені дуже якось, так странно, я б сказала, що досудове розслідування тривало майже півроку. І Хаєцького так запхали у останній потяг, і ось ми вже закінчуємо. Тобто, шановні, якщо ви кажете, що ви його там розшукували, а він так зникав від вас, такий неуловимий мститель майже. Хоча при цьому людина офіційно була. Людина офіційно працювала, так. Ніхто нікого не бігав, а те, що з вами не хочуть спілкуватися родичі, то органи досудового розслідування. Я б могла і з вами сама не спілкувалася, але мені за це гроші платять. І нас 18 травня, я хочу нагадати, що 8 червня закінчується термін досудового розслідування. Тобто все повинно бути закінчено. Всі ознайомились, все, всі потерпілі, всі підозрювані, всі. І 18 травня нам реєструють підозру, кидають, слідчі виносять постанову про розшук, ми приходимо 21-го. І вже вчора дзвонять і кажуть, прийдіть, заберіть обвинувальний акт. Хлопці, це так дуже дивно. Тобто, у вас не було матеріалу, а ви кажете, ми його шукали. А чого ви йому не подали заочну підозру, як з'ясувалось, як це зробили? Бо слідчий прийшов з якимось там такої нетипової зовнішності чоловіками до Андрія мами, яка є пенсіонеркою, ще наложено, не жодним чином не розбирається в нюансах. Почали намагатися вручити підозру. Вона, не розуміючи, що це, в сльози. Вони навіть десь це фільмували, якщо в мене... Це можна назвати тиском? Я взагалі вважаю, що це тортури, бо ви прийшли в будівлю до жінки, ви щось кажете про її сина, в неї нервовий стрес, вона ридає, стоїть, просить вас вийти. Закінчилося тим, що вона їх попросила вийти, приїхала ще його сестра, вони вийшли, але на цьому вони не залишили. Вони пішли до начальника ДЕЗа і, відповідно до КПК, залишили йому підозру, щоб він її передав Андрію. Тобто органи досудового розслідування знають, що приблизно там 2-3 роки він не живе за місцем реєстрації. І я скажу, мабуть, дивну таку дивну річ. В нас багато хто не живе за місцем реєстрації. Ну, тобто дуже багато людей. Я не живу, наприклад, за місцем реєстрації. Там начальник ДЕЗу помусив щось комусь передати. Я не знаю, це ми побачили 21 травня. Коли ми прийшли, сказали, да, ми прийшли. А чому ви нас шукали? Ми вас не могли знайти. Я кажу, ви запити робили, чи там працює він десь, чи може в нього якась картка є, чи може він десь гроші знімає. Ні. Розумієте, це такі слідчі дії, начебто ми вийшли на вулицю, подивилися, ага, немає Хаєцького, будемо оголошувати його в розшук. А ми дзвонили сестрі, вона не хоче з нами спілкуватися. Я кажу, так і я з вами не хочу спілкуватися, що у мене вибір невеликий. Чим можна пояснити таку упередженість? Це все ж таки підбивання під строки, так, вже справою? Чи все ж таки, можливо, якась прив'язка до людини? Моє мнение какое-то, да, вот что это кому-то надо было быстро решить. И, понятное дело, чому в обществе большой градус популизма. То есть, опять же, начинаем с себя. Все спрашивают про эти грандиозные посадки, все их хотят, все хотят резонансных расследований, но
Они должны быть, все должно пишут, быть справедливо. Посадить уже хоть когось. Ну, это ужасный кажут, популизм, потому что, знаете, когда меня вот даже спрашивают про такие резонансные и спорные законы, как химическая кастрация или прочее, я вот считаю, что мы не готовы к этому. Ну, не готова наша система правосудия, чтобы у нас были какие-то радикальные меры. Я понимаю, педофил — это ужасно, это отвратно. Они действительно должны быть наказаны. Но кто сказал, что завтра тебя не объявят педофилом? У нас очень все странно происходит. И если говорить даже об этом деле, ну это же просто белыми нитками шито. Это просто ужасно, это видит весь мир. И я бы, кстати, недооценивала силу протеста и градус возмущения людей одесситов. Потому что вот я общалась с людьми малого и среднего бизнеса, которые сейчас огромные потери несут. И многие говорят, что смотрите, если вот так вот как бы не разрулится как-то, да, так что мы все поймем, что кто-то что-то напутал, кто-то где-то ошибся, допустим, то как бы нет смысла оставаться. Но на самом деле маленькая точечка сердца поэта может стать тем, что разрушит весь инвестиционный климат, о котором рассказывают 5Т, 2G, 4G в горсовете. Потому что люди не захотят, у них нет никаких гарантий, что завтра не придут к ним. Понимаете, у нас как эти статьи выдаются? Ну, реально как-то огульно. Кто говорит неудобные вещи, тот сепаратист. И никто не наказан, все разрешено, но все ссорятся. И, к слову, что я хочу обратить внимание, на что вот мне было вчера приятно смотреть. Обратите внимание, как разные политические силы, разные политические партии поддержали одного человека. Это тоже дорогого стоит. И это говорит о том, что в кризисный момент у нас есть еще навык договариваться с друг другом и слышать. И это очень здорово. И это здорово и показатель того, что все, понимаете, красные, белые, синие, зеленые, все увидели, что это вопиющая несправедливость. И справедливость даже не в деле Андрея и то, что он задействован. Это просто плевок, пощечина, удар в спину всем нам. Потому что нету безопасности, нет гарантии. Вы должны прекрасно понимать, что завтра мы все должны выйти не потому, что бедного мальчика обидели, правоохранители там какие-то не те, некомпетентные, а потому что мы теперь все, это точка невозврата, это наш Рубикон. Мы теперь не знаем, что с нами будет. Завтра это может быть каждый из нас. Но я не понимаю, может быть, я дура какая-то. Ну как это так? Человек там не работал, и он виноват. И почему все тогда под домашним арестом, а он нет? Вот объясните мне, неужели никто не знал о его медицинских показаниях? Или наоборот хотели давить на это, зная, что все сойдут вокруг с ума? Что сломается человек? Человек, который сам себе в своей голове задает рефлексирующие вопросы. Мы все прекрасно понимаем, что поэт — это такое призвание, когда человек сам себе ставит вопросы, понимаете? Сам задает и обществу, и себе. Мы видели все, кто близок был к Андрею, как он переживал эту трагедию. То ви припускаєте, що ця постать, вона є обраною не випадково. Навіть з огляду на той резонанс, який ми зараз бачимо. Навіть дійсно і на реакцію нардепів, в тому числі, дійсно, сьогодні я чула чимало думок стосовно того, що ми всі різні з різних політичних сил, але зараз ця ситуація нас об'єднала, і ми, власне, вдячні своїм колегам за те, що вони так реагують. Тобто ми тут з одного боку бачимо об'єднання, так, але все ж таки ситуація, в якій вона відбувається, вона досить така категорична, там, мабуть, все ж таки небезпечна. Ну, беззаконие вообще не должно приниматься вне зависимости там, от цвета, окраски, лозунгов, политической принадлежности. Это должно пресекаться на корню, и я еще раз повторюсь, я очень рада, что вот, так, вот Одесса отреагировала, не только Одесса. Я уже вижу месседжи да. Не только с Одессы. Я хочу сказать, что да, мне позвонили, вот я перед эфиром Юле говорила, что если завтра опять будет какие-то заангажированное принятие решений и не услышат доказательства, документальные, ну, реальные доказательства, не вымышленные какие-то мысли, догадки, то за Андрея готовы встать уже и в Киеве, и в Верховной Раде, и я рада этому. И мы будем тоже продолжать говорить о том, что давайте расследование прозрачного, еще раз повторюсь,
Это крайне важно для всех, и для правоохранительной системы в том числе. Потому что я, знаете, я эмоционально сейчас, возможно, скажу, но больше по-человечески. Я была в суде вместе с Юлей и с Андреем, когда выбирали запобежный захід. И я помню, вы знаете, ну все-таки полиция, там представители полиции, прокуратура, это тоже люди. И Аня абсолютно права. От сумы до, от тюрьмы не зарекайся. Но так как они вели себя по отношению к Андрею, когда человек с инвалидностью третьей группы, ему, естественно, стало плохо. Ну, у него эмоциональный был срыв и физическое. Ну, понятно, что человек имеет отклонение по здоровью. И когда человеку стало плохо, и приехали медики, и когда медикам стали угрожать, для меня это было, ну вот спасибо Юле за ее позицию, она сказала, что человеку теперь умереть, раз ему ну, выдвинули такое там меру, вы выбрали такую меру пресечения. Это, ну это бесчеловечно. Тут даже не важно там, да, вот был бы любой человек на месте Андрея, это не человеческое отношение. Ви знаєте, не всім ковдри клітчані несуть до зали суду. Ну так, так. В інституті Дурова теж не всі можуть лягти, то а розумієте, для мене такою страшною ситуацію є те, що я дуже згодна з Анією. А мабуть, в нас є хештег, да, Free Андрій Хаєцький. А я б зробила ще один. Кожен з нас Андрій Хаєцький. А ми живемо в державі, в якій немає закону. Бо наскільки ти зможеш, наскільки в тебе є зуби, наскільки ти зможеш витримати, наскільки ти зможеш довести і стояти до кінця, настільки ти зможеш чогось добитися. Якщо ти людина, яка не має освіти, не має певних можливостей найняти гарного адвоката, а в тебе немає такого кола друзів, які можуть здійняти галас, а ти не така публічна особа, а то по тебе пройде такий каток, і від тебе нічого не залишиться. А це, знаєте, як на сайті «Безсмертний барак» пишуть про людей, яких розстрілювали там доярка Фрося, 30 років розстріляли, бо прийшла рознарядка. Нас зараз прийшла рознарядка, а давайте швидесенько закінчимо справу. А хто там був ще? Ага, Хаєцький. Ось до вам підозра, йдіть, сідайте до тюрми. Це нагадує саме це. А не тому, що я захисник Хаєцького, я багато кого захисник. І я вам можу сказати, що дійсно, ну, слідчі, то звісно, коли вони знають захисників, вони себе ведуть інакше. А якщо звернути увагу на цю жахливу ситуацію, яка сталася в Кагарлики, то я перепрошую, це наша система, це наша країна, це люди, які живуть між нами. Не треба думати, що це десь таке міфічна істота, і нас це не стосується. Ми, може, не знаємо про це. Ми не знаємо, що багато речей коїться в Одесі, як б'ють людей, як гвалтують людей, як вбивають людей, ті ж правоохоронці. Юлія, ви, власне, вірно підкреслюєте, можна одним словом, так би мовити, це назвати. Це ми, саме ми. І може торкнутися кожного з нас. Заключні слова, будь ласка, Анна. Да, от я теж присоединяюсь. Ключовий момент, що у Андрія є люди, піарщики, журналісти, поети, депутати, адвокати. А скільки по стране таких мальчиков, дівчинок, дядечок і тітечок, у яких нету публічної плоскості, у яких нет друзей в Фейсбуці, у яких нет десятки тисяч в тумбочці відложені, щоб порішать, як предлагають сейчас. Ну, ми ж все прекрасно розуміємо, що це діло не, ну, це не про Хаєцького. Просто вот я же говорю, разве ми не знаємо, як рішаються вопроси? П'яне ДТП, разве ми це не бачили всі 6 років, як ми знімаємо сюжети? Це все треба міняти. І я хотіла б, щоб завтра ми всі об'єднались, забили о політичних распрях, где-то отчасти о том, що ми думаємо. Даже, может быть, оставили ненадолго на пару часов этих муниципалов несчастных в покое.
и подумали о том, что действительно каждый из нас хаецкий. Мы с вами ходим под одними улицами. Наши дома рушатся, наши больницы, извините, в дерьме. И мы приезжаем туда со своими детьми. И наши дети горят, и наши родственники погибают. Это мы должны быть не безразличными к этим трагедиям. И завтра мы освобождаем не только Хаецкого, мы освобождаем свою поруганную честь этого великого одессита и одесского мифа, о котором все толдычат. Только где он? Давайте выходите, давайте что-то делать. Дякую, Вікторія. У мене насправді я хочу одного. Я хочу, напевно, як всі, просто правдивих відповідей, чому саме Андрій, чому саме взяття під варту, не інший за, чому не притягнуто інших осіб. І коли будуть дійсно відповіді, коли вони будуть відповідати реальності, вони будуть якісними, тоді не буде ніякої підміни понять, що активісти будуть вершити правосуддя. Всі хочуть просто якісного суду. Це для мене ось це основна точка і основний запит завтрашньої акції. Дякую. Дякую за те, що долучилися. Наш марафон триває. Зараз ми подивимося сюжет моєї колеги Катерини Банкової. Вона відвідала ще один корпус економічного коледжу, власне, гуртожиток. В якому він стані? Чи є там проблеми з пожежною безпекою? Все це дивіться вже зараз.